Ми не можемо поки що встановити, звідки ґрунтовими водами приходять ці нафтові п'ятна. Це не настільки така кількість цього дизпалива чи цієї води, що там визиває якусь там тривогу. Ні. Це, наприклад, за тиждень це може бути там 2 куба води, і то вже все призупинилося. Але ми на цьому місці хочемо розкопати. Ми попросили наших військових, щоб вони зробили такі заміри своїм обладнанням, і військові за другим разом поставили такий діагноз, що в цьому місці вони відчувають, можливо, велика цистерна, в якій, можливо, є залишки нафти чи дизпалива. І це все, можливо, ще із війни. А ми цим зараз там займаємося розкопками, ми відкачуємо воду. Хочу зразу вам сказати про те, що це буває дуже рідко. Наприклад, у 18-му році це було один раз. Ця речовина не горіть, не можна кинути там зажигалку і вона там загоріться, ні.